Так, це у нас владелець даного средства Андрюха, да? Андрюха, розкажи нам, довго ти строїв цей апарат? 3 года. 3 роки. Ну, розказуй, як ти, з чого ти підбирав це? З мопеда, да, там щось брав? Трохи з мопеда, трохи витачував, вирізав, коротше, все делав сам. Проводку сам ділав, да, я бачу, Да, ну, все чотенько все. Класно. Бардачок, да, десь взяв? З чого ти взяв бардачок? З москвича, диви, непогано. Дырки поделал. И все. Трошки не получалось, но все. Терпение. Терпение Слухай, есть. а музику за цих дисків можна слухати, що в спицях, да, достати? Ну, вони нормальні, да? Ні, нормально. Ні, вже подерті. Це тебе бачу бардачок, їдеш на ходу і кофе п'єш, да? Да. Клас. Мівіну можна ставити. За паром можна їсти. Мівіну? Да. Ну ти на ходу їсиш мівіну їдеш, да? Це ти коли на дальняк десь їдеш? Ну, да, як кофе. Ні, ну правильно, щоб не останавливатися, правильно? Ну, да. Красавчик. А це у тебе з собою тут мівіна париться? чи що? Ні, я брав їсти з собою. А, брав з собою їсти. Це у тебе бардачок, там документи, да, деньги все лежать. Так, а що це у нас за прибор? Не світиться. Ночі світиться? Просто світиться, нічого не робить? Не, робить. А що показує? Ну, Напряжение, да? Напряжение, я понял. Давление масла, да? ні, А, ні. Це працює, дзвоночок, да? ні, оце да. Слухай, ну ти десь ДТП був или що? То у тебе зеркала щось потріскані, да? Залетіло. Ах, ви залетіли. Так, ну я поняв, а передок відключений, да, мост я бачу, ну, тільки звізда, да? То ти на зиму кидаєш цепку повноприводний, да? Красавчик. Лампочки світяться. Я вже не відео знайшов. Люди всі бояться. Ну, я бачу, Руся вже галас положив, йому подобається. Цвітає і пахне. За скільки ти б його продав отак от? Ну от скільки не жалко, скільки ти оцінюєш? Ні, як жалко, то Жалко. 1000 гривень. За 1000 гривень, так? Да? І не так скільки труда вложено, може це дороже стоїть? Ні, 1000 гривень. 1000 гривень нормально, так? Да? Слухай, ну я думаю, покажемо це відео, покупателів буде багато. Ти так з приданим, з сигаретами, з туалетною бумагою, да, з усім продаєш? Ні, багато вилку. Багажник вилежиш, да? Тут і зарядка в тебе є. Слухай, латки з собою є, все є з собою. Все є. Класно. А таблетки є, там аптечка, огнетушитель? Нема цих? Таблетки були. Таблетки були, я понял. А що це таке? Зачем це? Ну, Це понижайка чи що? ні, це... Ну, радіо ушого. А, це антенна? Красавчик. Ось кнопочками. А що кнопочка робить? Глушилка? Да, воно розсовано. А, сломана. Ох, йопта. Ого. Вона Ну, світилася. це вже агрегат серйозний, звісно. Да? Да. А откуда взяв ці катафоти? Ну, да. Я ж на прийомку роблю, що Чуєш, а він тебе нормально по документам, не переварений, а то крило таке, рама таким цвітом, а це крило ні, таке. не варений. Нормально, да? Не варене? Я рами варені, я не... Рами варені Я ні. просто не Тобто там позвоню. номер, все нормально, да? Там? Да. Чистий, да? Все, ніде не в вогоні, він не чиститься, по базам чистий. Слухай, а цей болт, що їдеш, масажирує простату, чи що? Це зажати. Зажать просто. Сидіння з масажем. Клас. Слухай, а зачем тобі круги отрізні з собою? О, що, одна, друга. А, тобто ти по роботі їдеш, да, і з собою все. Понял. А скільки він важить? Ти його не важив от на весах? Можна звати. Надо зважити, просто інтересно, скільки він затягне. Можна. Дімі позвонити зараз начальнику. Зважить, да? Зважить. Начальник розрішить. Ну, Ну а ти як думаєш, скільки він важить примерно? Ну, я так розумію, ним нелегко управляти, да? Він такий важкий. Я ложу одну болгарку, другу болгарку. І, наверное, з міста рушить, треба передок підключати, цепку кидати, да, на зв'язку? Ні, там, короче, подивився треба держати, а не А,
Тобто просто так обичний не сяде, не поїде, так? Да? А, я понял. Ну а зимою як? Я же румунец не удержал, шлепнулся. Угу. А я всю зиму проездил на нем. Нормально? Зимой, да, одну зиму, другую зиму. 3 зимы его на нем ездил. И без него я никуда. Коротше, дивимося, вибираємо собі техніку. Ціна вопроса 1000 гривень. І ви самий модний на районі. Чуєш, а цей? Твій цей Bose Harman Kardon, він в комплекті йде, музичка твоя? Ну, за 1000 гривень, или це буде віддільно? Это отдельно. Отдельно, да? А скільки музика? Ну, скільки, щоб взяти комплектно? То що я бачу, ззаді Руся крутиться, ну... Я его брал еще 3 или 4 дня назад. Это и новый. Нов'є, да? Да. Ні, ну воно видно, що нове тут. Кріплення просто 380 год. Оригинально делал сам. Свіжак, свіжак. Стрілочний, все як положено. Зараз быстренько замкне провода. А що це ти робиш? А что? Оп. Врубай. Оп. Хорошо, Вова, да? Так, підписуйтесь на Мафію Мажор і побачите кучу других відосів.